Яка оцінка цих событій при Радноцькому договорі у історіографії? Історіографія дуже осторожно підходить до цього, особливо польська. Бо там, де річ іде про розділ Польщі, вони, звісно, або будуть скривати, або будуть все, може, і запалити. Но часто слідує мненню краковського історика Владислава Конопчинського, Радноцький мирний договор, котрий мавши цілю задавити польську католицьку внутрішню і внешню експансію, преподноситься як предвісник розділів, котрі пройшедших 120 лет уже спустя, тобто пізніше, но в більш поздних роботах указується, що в основному це був союз двох нерівноправних сторон з точки зрення власти Швеція і Трансильванія з центром Мукачеві. Приймає до уваги інтереси других союзників. Тим сталося, що Радноцький договор і учасники його мали ціллю задавити польсько-католицьку внутрішню і внешню експансію. І в цьому була вина як поляків, так і род Габсбургів. А нашим предкам, скажімо, стоїло б навіть десь у нас і покласти в Ужгороді або в Мукачеві навіть краще би пам'ятник, пам'ять Радноцького договора, по котрому Мукачеву, Трансильванії дарувалося, як там написано, на вічні времена. Краков, польські города, Брест і навіть Львів. Увы, у Львові ви знаєте документи, щоб Львову передавалося Мукачево на вічні времена. Наоборот, і ще Андрій Коломан, князь Мадярський, колись правив Галичину. Яка славна наша історія Закарпаття, Подкарпатської, ще древніше Карпатської Руси.